Готуємо смачний італійський хліб на заквасці. Сьогодні рецепт ідеальної чиабати, жодних дріжджів, лише корисна ферментація та неймовірно хрустка скоринка. Готується вона на диво просто, а результат як у найкращих пекарнях. Тільки це все на вашій кухні. Мені знадобиться 320 грамів води кімнатної температури. Також ось така чудова пшенична закваска 100% вологості. Одразу скажу, що можна приготувати і на заквасці Левіто Мадре. Закваска, як завжди, активна, виросла втричі. А кому потрібна така закваска, або закваска Левіто Мадре, а також житня, як жива, так і суха, звертайтесь за посиланням, яке буде в описі під відео. Разом із закваскою ви отримаєте інструкцію. Закваски нам потрібно 100 грамів, залишки закваски підгодую і відправлю в холодильник на зберігання. Розмішую закваску з водою до однорідності. Ця закваска чудово розчиняється у воді. Далі додаю 400 грамів просіяного пшеничного борошна, у моєму випадку білок 10,3%. І замішую тісто. Замішую тісто за допомогою вінчика, можна і лопаткою або рукою, але оскільки тісто дуже липке, то лопаткою чи вінчиком буде практичніше. Нам потрібно просто, щоб усе борошно зволожилося, зібрати тісто в масу, накрити і залишити при кімнатній температурі на 1 годину, на аутоліз. Пройшла 1 година, додаємо далі 30 мл оливкової олії, і тільки не потрібно замість оливкової олії додавати рослин. Наприклад, соняшникову олію. Це зовсім різні речі. 7 грамів солі. І далі потрібно добре вмішати сіль і оливкову олію в тісто, щоб вони рівномірно розподілилися по тісту. Тісто дуже вологе і липке, щоб тісто менше липнуло до рук, можна трішки змочувати руки водою. Оливкова олія додає тісту еластичності, ніжної текстури та легкого аромату, який ідеально підкреслює смак чиабати. Вмішали всю оливкову олію і сіль у тісто, збираємо тісто знову докупи, накриваємо і залишаємо на 30 хвилин при кімнатній температурі. Пройшло 30 хвилин, на тісті вже де-не-де з'являються бульбашки повітря, закваска працює. Буду робити перше складання тіста. Всього буде таких 3 складання з проміжутком у 30 хвилин. Відділяємо тісто вологими руками від стінок і складаємо по колу кілька разів. Спочатку тісто через високу вологість може бути неслухняним, але з кожним складанням воно буде ставати більш пружним і піддатливим. Накриваю і залишаю ще на 30 хвилин. Це вже друге складання тіста, змочую трішки руки водою. Відділяю тісто від стінок, піднімаю тісто, обережно розтягую його вгору і складаю всередину. Повторюю так кілька разів по колу. Для такого вологого тіста це якраз найкращий варіант, адже воно менш прилипає і краще формує структуру. Тісто вже стало більш еластичним і слухняним. Добре тягнеться і тримає форму. Складаю обережно, щоб зберегти повітря всередині, накриваю і знову залишаю на 30 хвилин при кімнатній температурі. Так, останнє третє складання, тісто чудово росте, це чітко видно по бульбашках повітря. Тісто вже набагато еластичніше, не розпливається, те, про що я говорив на початку. Глютен відмінно розвинувся, далі накриваю тісто харчовою плівкою і залишу його на бродіння при кімнатній температурі на 1,5-2 години. Температура у мене зараз в кухні 24 градуси. Потім відправляю на холодну ферментацію в холодильник на 8 годин. Можна тримати тісто на холодній ферментації і довше, наприклад, залишити на 24 години. Це ще більше, покращить якість тіста для чиабати. У мене ранок наступного дня, дістав тісто з холодильника після холодної ферментації, рясно присипаю поверхню столу борошном, перекладаю тісто на стіл, зверху трохи присипаю тісто також борошном. І дуже обережно формую тісто квадратної форми. Розстоювати при кімнатній температурі чиабати буду десь ще 30 хвилин. Для цього я візьму 2 качалки для тіста, я ними підіпру краї, 3 листи пергаментного паперу і рушник. Обережно розділяю чиабати на 3 рівні частини і перекладаю ось таку саморобну форму для розстоювання. І хочу сказати, якщо хтось не знає, хліб чиабата родом з Італії. І до речі, це не давній рецепт хліба. Її придумали лише в 80-х роках. Назва перекладається як тапочка, через її форму. І фішка цього хлібу – це дуже вологе тісто, за рахунок якого виходить така дірчаста структура, ну і хрустка скоринка. Поки тісто буде стояти на розстоюванні, я тим часом розігрію духовку. Бачите, як чудово тісто вибродило? Воно все таке живе і дихає, а бульбашки які? Зверху чиабати можете присипати ще трохи борошном для красивої структури. І ось так їх залишаю, нічим не накриваючи. Усе борошно збираю,
Духовка розігрілась вже до 240 градусів, перекладаю заготовки в духовку, на дно духовки ставлю гарячу воду, окріп і випікаю чиабати 15 хвилин при такій температурі з парою. Далі прибираю пару і допікаю ще десь 5 хвилин до золотистої скоринки. Ну а ви орієнтуйтесь по роботі своєї духовки. І друзі, підтримайте це відео лайком, коментарем і підпискою. А також можете підтримати розвиток каналу фінансово, ставши його спонсором. Усі посилання в описі під відео. Дістаю чиабати з духовки, перекладаю на решітку, щоб вони охолонули. Ну подивіться, яка краса, чи не так? Напишіть, як вам цей рецепт чиабат. Аромат, друзі, чудовий. Але щоб його відчути, потрібно приготувати такі безумно смачні чиабати на заквасті. Дуже рекомендую цей рецепт. Готуйте і насолоджуйтесь такою простою, але безумно смачною, корисною і хрусткою випічкою на заквасті. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.